Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Новий погляд» на телеканалі «Рай». І сьогодні ми будемо говорити про публічність місцевої влади. Саме міська влада, депутати, виконавчий комітет – це ті органи влади, які безпосередньо ми бачимо кожного дня, які відповідають за дуже велику кількість питань, але при цьому та інформація, яка є у них в розпорядженні, є надзвичайно важлива. Ми дуже часто чуємо про те, що низький рівень довіри до органів публічної влади. Але, незважаючи на цей низький рівень, до органів місцевого самоврядування все-таки трішки вища довіра. І недавно громадянська мережа «Опора» провела такий собі аудит, визначила індекс публічності місцевих рад. Вона проаналізувала 11 міських рад по всій Україні. І Івано-Франківськ, хоча і зайняв перше місце найвище, але при цьому набрав лише 67% зі 100. Тому сьогоднішніми гостями ми поговоримо про те, як же ж підвищити індекс публічності і які є проблеми і які виклики стоять перед виконавчим комітетом міської ради. Отже, сьогодні ми до студії запросили журналіста Юрія Кривеня. Доброго дня. Доброго дня. У нас сьогодні є представник виконкому, це Ірина Малиновська. Вона є безпосередньо людиною, яка відповідає за інформацію, адже вона є начальник відділу інформаційно-організаційного виконкому. Доброго дня. Добрий. У нас є інформаційний аналітик і експерт Ігор Ткач. Добрий день. Та представник Комітету виборців України Юрій Лисюк. Доброго дня. Добро. Перше запитання до пані Ірини. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це висока оцінка 67%? Ну, як з якого погляду оцінювати? Я вважаю, що відкритість тієї інформації, яку ми зобов'язані оприлюднювати на нашому сайті, вона вся є у нас викладена на сайті. Навіть більше, ми старалися виконувати закон про доступ до публічної інформації неформально. Ми старалися його виконувати так, щоб було громадянам зручно до нас звертатися, щоб всі запити швидко розглядалися, оперативно, в повному обсязі. Громадянська мережа «Опора» надала вам 67%. Чому не надала 100? Які проблеми? Де знайшли недопрацювання або недостатньо поінформованість? Ну, на їх думку, в нас є таке слабке місце, як недостатнє звітування перед громадою, прямі звіти. Раніше так, ми практикували проведення прямих звітів, збирали по мікрорайонах мешканців міста. Але оскільки приходило дуже мала кількість мешканців, наше місто хоч і невеличке, але воно не є таке структуроване, щоб можна було зібрати, от, наприклад, певного району мешканців. Ми це проводили і ми побачили, що ефективність таких зустрічей не є велика. І тому ми попробували цей рік проводити звіти в такій формі, як більше опубліковували їх в «Західному кур'єрі», на сайті нашому. Ось, от таким чином ми робили звітування. Це вважалося як одним з таких найбільш серйозних недоліків. Тобто, ось, це таке було зауваження. Так, ми будемо над цим працювати, звичайно. Цього року, я думаю, що ми трошки по-іншому це все організуємо. Тобто, ми можемо очікувати звіт виконавчих органів до кінця року? Я думаю, так, що ми будемо працювати над цим. Та, також голова звітує на сесії міської ради, але, очевидно, напевне, що треба робити такі зустрічі з громадою. Дякую. Юрію, ви як журналіст, вам кожного дня потрібно отримати інформацію про роботу влади чи якісь прийняті рішення. Чи достатньо зручно вам отримати цю інформацію в виконкомі і в міській раді? Варто зазначити, що тут є два аспекти. Справді, в нашому міськвиконкомі впроваджено ряд позитивних новацій. Це, зокрема, створена система, яка об'єднує всі нормативно-правові акти, які приймаються міською владою. Тобто це рішення міського виконавчого комітету і рішення міської ради. Це дуже зручно, оскільки не потрібно нікуди ходити, і в одному місці ти знаходиш всю необхідну для себе інформацію з перших джерел. Тому що не секрет, що коли береш коментарі, скажімо, депутатів, не завжди вони можуть дати точну інформацію з цифрами, з викладками. Тому для журналіста є особливо важливим мати доступ до первинних документів. Це в нашому місті забезпечено. Щоправда, є певні проблеми, які пов'язані з тим, що не завжди виконується закон про доступ до публічної інформації в частині термінів оприлюднення цієї інформації. З об'єктивних чи суб'єктивних причин інколи інформація не з'являється через 5 днів після її підписання, як це передбачено законом, і, скажімо,
виникають певні проблеми. Також є проблеми такого плану, що публікуються рішення, які містять в собі ще певні додатки. І додатки інколи, ну я не знаю, чи це якби зумисне робиться, чи це якби випадковість, інколи додатки ці не публікуються. Чому важливо саме публікація цих такої інформації? Тому що там може бути конкретні дані про землю, про фінансові питання. Тобто ті питання, які є цікавими для громади, оскільки йдеться про розпорядження якимись ресурсами громади. І не завжди цю інформацію можна отримати своєчасно і в повному обсязі. Дякую. Пане Ігор, ви людина, яка аналізує діяльність органів публічної влади. Скажіть, чи достатньо вам інформації і чи взагалі потрібна ще комусь інформація, крім експертів і журналістів, наприклад, про бюджет, про прийняті рішення, проекти рішень на виконавчий комітет? Чи це лише така інформація, якою насправді користується виключно дуже велике коло людей? Ну, скажімо так, я би хотів, щоб сьогоднішня наша розмова, щоб ми не фокусувалися на тільки одному місті, на Івано-Франківську. Тут варто говорити трохи більш загально. Є специфічна, як то кажуть, когорта людей, яка працює з інформацією. Це є їхній матеріал. Тому для них це професійне, скажімо так, питання мати повноту інформації. Але так само споживачі інформації можуть бути різні, навіть такі, які ніколи цього не робили. Тут питання мотиву. Якщо якесь питання конкретно буде торкатися безпосередньо такої зацікавленої особи, то ясна річ, що інформація буде спожита до найбільшої глибини. Тому, коли ми говоримо про відкритість влади або про публічність інформації, ми повинні розуміти, що не сенс в тому, що так мало людей її споживає регулярно. Тобто там якісь журналісти чи аналітики, чи може там, я не знаю, політичні якісь технологи. Цю інформацію справа в можливості її споживати, тобто вона повинна бути. Більше того, коли ми говоримо про відкритість і публічність документів чи додатків до них, бо ми знаємо, що є проблеми в багатьох містах і в тому, що не всі документи вони є доступними. Окремі документи, які там такі особливо, як то кажуть, що стосується будівництва, землі, списання боргів і інших речей, вони є недоступними. І створюється ілюзія, що начебто, ну як, у нас є сайт, там, у нас є інформація, ідіть читайте. Більше того, дуже часто міські ради так і відписують, що, шановні, у нас є сайт, от ви заходьте і там шукайте. Справа в тому, що запитувач має право отримати інформацію в тому вигляді, в якому він попросив, тому що комусь може бути так зручно, комусь інакше. Далі є питання прозорості на всіх етапах прийняття рішень, це дуже цікаво. Особливо в політичній боротьбі, де дуже багато говорять неправдивих речей. А так, якщо б були прозорі всі етапи, наприклад, якийсь депутат міської ради виступає з якоюсь певною конкретною ініціативою і от подає документ раді на розгляд. От було б цікаво, якщо б цей документ, ця пропозиція з'явилася в письмовому вигляді. Потім, що рада з цим робить? Тобто, як комісія розглядає таку ініціативу? Які там є виступи, стенограми цих виступів, хто, як то кажуть, за що і як голосував, яке було проміжне рішення, який проєкт виноситься, тобто це повнота інфа, логіку видно. От, бо інколи приймається якесь там хороше чи не дуже хороше рішення, а тоді цим рішенням починають як м'ячем політичні сили футболити. І вішують собак одні на других, що це не хороше рішення, це наші опоненти, а тут ці медалі це наші. От так було б, хто би хотів розібратися, тому було б дуже легко зайти і прослідкувати всі етапи. Але чи реально це забезпечити місцевим радам, адже враховуючи те, що постійні проблеми з казначейством, недостатній бюджет, недостатня матеріально-технічна база. Принаймні, ми це все постійно чуємо від посадовців. Дивіться, про матеріально-технічну базу я вам розкажу таке. Одного разу мені прийшла відповідь, надрукована 14-м шрифтом Times New Roman і так далі, про те, що мені не можуть надати цю відповідь, те, що я запитую, тому що в них немає принтера. Розумієте? Від нас прийшло. Не від вас, але прийшла мені надрукована відповідь, ясна річ, роздрукована на принтері, про те, що мені таку відповідь надати не можуть, бо принтера в них немає. От. Тому я думаю, що вже зараз говорити про матеріально-технічне забезпечення, це є дурниці. Ну, те, що стосується міст. Те, що стосується сіл, так. Там є проблеми, тому що не всі сільські ради
перше, забезпечені нормальною технікою, хоча, якщо порівняти 5 років назад, що це було і що є зараз, то це небо і земля. Це перше питання. Друге питання, на жаль, не всі ті працівники в сільських радах на достатньому рівні володіють тою технікою, навіть такими простими речами, там факсом, ще чимось. Але це не є питання якесь таке глобальне, яке неможливо вирішити. Тому я думаю, що можуть забезпечити то і забезпечують. Єдине, що повинні бути інновації. Тобто не треба державним службовцям бути такими закостенілими. Треба приймати всі позитивні передові практики, які є в бізнесі. Зараз бізнес фактично може подати ті позитивні зразки менеджменту, вирішення технічних питань. І влада може скористатися, тобто це не є ніякий секрет. Насправді ми знаємо, що владою в місцевих радах є не тільки міський голова чи виконавчий комітет, але й депутати міської ради. Ми дуже часто чуємо, що депутати закриті, до них важко отримати інформацію. Наприклад, якщо зайти на сайт Івано-Франківської міської ради, то дуже складно отримати якісь контактні дані. З ними проконтактувати переважно можна лише через кімнату депутата. Максиме, скажіть, будь ласка, обираючи в 2010-му депутатів місцевої ради, чи взагалі змінилися оцей рівень відкритості їхньої? Тому що вони мали би задавати тон для виконавчих органів, показуючи на практиці свою відкритість, звітуючи, отримуючи прямий доступ, дозволяючи легко і зручно з ними сконтактувати. Є такий дуже гарний приклад відкритості наших депутатів. Коли вони все балотувалися в 10-му році, були їхні агітки з контактними, банальний приклад, з їхніми контактними телефонами, куди можна звертатися із будь-якими питаннями, проханнями. Тепер пройшли вибори, агітки зникли. Якщо, скажімо, звернутися в кімнату депутата і попросити контактний телефон депутатів міської ради, не всіх депутатів можуть цей телефон надати. Депутати це мотивують тим, що телефон це є їхня персональна інформація і вони не хочуть його роздавати. Хоча 3 роки тому телефон, хто був уважний, міг собі записати. Тобто, в принципі, відкритість трошечки зменшилася. Що говорити про звіт, декілька років тому міський голова, я пам'ятаю, робив великий звіт перед громадою міста, де було присутньо багато громадян, але це був один загальний по місту. Зараз деякі політичні наші партії, які знаходять в міській раді, вони роблять звіти по районах, але відвінці, які було сказано представником міської влади, є дуже незначна. Але вони її проводять, але знову ж таки це більше відбувається як публіцизм, тобто, щоб показати, от ми звітуємося. Але ніхто не досліджував якість цих звітів. Тим більше, дуже багато представників партій беруть свої звіти, свої переваги, досягнення всіх депутатів, але кажуть, от саме це ми такі гарні, чудові. Але дійсно, якщо в тебе є якесь конкретне питання, тобі треба звернутися до депутата, який балотувався на твоєму окрузі, якщо ти в період виборчий не записав його контактний телефон, зараз інколи знайти депутата, що він вирішить твої проблеми, дуже важко. Частина депутатів у деяких може не бути в місті, і деяким вже не дуже цікаво вирішення твоїх питань. Тобто, в принципі, зацікавлених депутатів вирішення питань громади, частково, я не кажу всіх, але деякі дуже знизилися. Тобто влада, по суті, зменшує публічність, тільки депутати приходять до влади, вони намагаються трошки відсторонитися від громади. Тут інше, насправді. Я думаю, що під час виборів, коли люди хотіли, щоб їх обрали, і треба було демонструвати максимально свою відкритість, то ці номера телефонів і так далі, це мало бути таким ознакою цієї відкритості. Хоча, насправді, ніякого мотиву до відкритості не було. Наш колега Андрій Фермога недавно повернувся зі Сполучених Штатів і говорить абсолютно спокійно, що в мерії, наприклад, Арлінгтона можна взяти візитівку мера міста з його особистим номером телефону і з його особистим мейлом. Не тільки там, де пише там «go.ua», як у нас. А особистий мейл, можна особисто звернутися. І в цьому полягає відкритість влади, що є доступ, як то кажуть, до людини, що можна безпосередньо спілкуватися. А у нас влада, вона така трошки сакралізована, знаєте, храм Юпітера, жертвоприношення і так далі, всі дуже поважні. Светрики зняли, вдягли костюми, трошки дорожчі краватки, навчилися правильно зав'язувати. Влада, розумієте, все гламурно має бути. Так не має бути, влада це все просто. Але якщо порівнювати владу і жертвоприношення, то питання в тому, чи багато людей готові дивитися на ці жертвоприношення, бо ми дуже часто чуємо, що звітує чи виконавчий комітет, чи міський голова, чи ми бачили колись були звіти керівники судом приводів, і було небагато людей. Юрію, на вашу думку, чому не приходить багато людей, адже це прямий доступ до чиновників і до депутатів? На жаль,
те, що ми називаємо громадою, скажімо, ну, і в Івано-Франківську, і загалом в країні, ми можемо сказати, що дуже великий рівень соціальної апатії. Тобто люди настільки заглиблені в свої проблеми, що їм ну, немає часу, бажання ну, з якоїсь ініціативи приходити на такі заходи, як громадські слухання. Навіть, зрештою, представники громади не обмежені в праві відвідувати сесії міської ради. На жаль, така ситуація є, і я думаю, що просто треба піднімати соціальну активність наших людей, тому що нас... Хто це має робити? Журналісти, експерти, працівники виконавчого комітету, депутати, хто? Скажімо так, громадянське суспільство в сукупності, і преса, і громадські організації повинні це робити. Ну, на жаль, от дивіться, в нас в Франківську порядка тисячі громадських організацій. Коли приходиш на громадські слухання, не бачиш представників жодної з них. Є такі громадські слухання, коли там кілька журналістів і може якась одна людина зайти, і то випадково. Розумієте, що якщо є громадські організації, вони повинні бути дієвими, вони повинні представляти принаймні тих своїх членів, які вони декларують, що вони в них є. На жаль, ми цього не бачимо. І це велика проблема. До речі, про громадські слухання ми поговоримо в другій частині програми, про їх організацію. Але в мене ще є питання до працівника виконкому. А що ж найбільше у вас запитують? Бо ми от часто чуємо про те, що потрібно максимальну кількість інформації видавати на сайт, проекти рішення, публікувати самі рішення. А що ж у вас запитують? Можливо, запитують не так багато насправді? Ну, запитують, як правило, громадяни, не юридичні особи. Тобто, наприклад, за третій квартал було 70 публічних запитів, з них 50 від громадян. Як правило, запитання всі стосуються таких більш побутових проблем. Направляються вони, як правило, в департамент комунального господарства, транспорту і зв'язку, департамент містобудування і архітектури. Найбільша кількість звернень туди попадає. Що ми робимо, щоб було їх менше? Ми вивчаємо, які найчастіше повторяються запитання, які запити найчастіше, з яких питань. І тоді ту інформацію, значить, треба її десь подавати на сайт. Ну, але тут, знову ж таки, не факт, що люди ці мають доступ до сайту, що вони ним користуються. Тобто також тут є питання. Тут є питання. До речі, в міської ради є два веб-сайти. Є офіційний веб-сайт виконавчого комітету, є веб-сайт міської ради. Чому так сталося і наскільки це взагалі доцільно? Це не до мене питання. Я не можу за міську раду. Бачите, так... Ви прийняли таке рішення депутати міської ради, це їхнє право. Так, що... так зручніше стало працювати, коли окремо проекти рішень на одному веб-сайті або самі рішення і роботи? Наразі технічно, напевно, і зручніше, тому що сайт таку величезну кількість інформації зараз, як у нас є. Прокоментувати. От ви кажете, що зручніше працювати. Все вірно, зручніше працювати тим людям, які наповнюють інформацію цей сайт. Але абсолютно незручно споживачам інформації. Чому? Дивіться. Споживач інформації. Ви заходите в магазин в одні двері, заходите і роздивляєтеся наліво і направо, куди вам йти. Чи ви хочете булки, чи ви хочете консерви, розумієте? Так мало тут би бути. В одні двері ми маємо заходити і дивимося, що нас цікавить. Рада чи нас цікавить виконком? І документи, які нас цікавлять? Ради чи документи виконком? Ну, тобто людина вже сама могла би орієнтуватися по карті сайту. А так, заходячи на один, можна загубитися. Тобто це неправильно. Друге, є підозра і в дуже багатьох, ну як то кажуть, адміністраторів, які адмініструють сторінки і там мережі і так далі. Є підозра, що дуже непоганий спосіб витрачати додаткові гроші, утримувати два сайти, утримувати додаткових людей, платити окремий хостинг, ну і все інше. Тобто це є спосіб витрачання грошей, неефективно. Скажімо, ну, я не думаю, що це є правильно мати два сайти, а потім хтось захоче три, чотири і так далі. Захоче кожна своя комісія свій сайт, кожне управління захоче свій сайт. Розумієте? Це нелогічно. Абсолютно. До речі, є окремий сайт для департаменту містобудування та архітектури, хоча при цьому там дійсно багато інформації, яку потрібно оприлюднювати. Ну, крім того, це ще може бути зроблено для того, щоб, скажімо, заплутати громадян вибору. Тому що коли тебе цікавить конкретне питання, ти можеш на сайті міської ради знайти часткову відповідь, а друга частина буде знаходитися на сайті міської ради, а зв'язку пересилки немає. Тим самим можна скривати певну інформацію, вона ніби є при бажанні показати, що вона є на сайті, але громадянин, який просто звичайний
споживач він не може отримати тої інформації, яка його саме буде цікавити. От я кажу, Юр, ти заходиш в один магазин, а насправді ти заходиш в два різних магазини. І ссилки немає один на другий. Дякую. Ми згадали тут про гроші, і дуже було багато запитань до саме бюджетного процесу. Так? Дуже багато експертів нарікають, що місцеві ради, місцеві державні адміністрації дуже часто публікують невеличку частинку інформації про бюджет, про те, про бюджетні запити, про зміни, які вносяться в програму соціально-економічного розвитку. І не завжди можна зрозуміти, а щось насправді відбувається з коштами громади. Чому не публікується достатня кількість інформації? Чи, на вашу думку, це не потрібно? Чи це складно робити? Інформація в нас вся викладена в розділі «Міський бюджет». Там є повністю вся інформація про прийняття бюджету, про його виконання, про зміни, які вносяться до нього. Всі рішення є викладені в нашій базі даних. Але питання там, наскільки це зручно, тому що ми знаємо, що депутати практично кожної сесії приймають якісь зміни до програми соціально-економічного. Всі рішення обов'язково. У нас дуже строє за цим контроль. Воно вже майже доведено до автоматизму. Кожен виконавець, який готує рішення, знає чітко, що за 7 днів це рішення має бути на сайті і в базі даних. Друге вже питання, там звичайно, що воно це все непросто. Воно все непросто. І я хочу трошки заперечити, тому що на сайті виконавчого комітету є маса переходів на сайт міської ради, так само і там. База єдина, нормативно-правових актів, база єдина, з дуже зручним пошуком. До кожного рішення, до кожного розпорядження прив'язані документи, старіші документи, на основі яких оці нові прийняті. Тобто я не вважаю, що це є така ж надто велика проблема. Ніякого додаткового штату ніхто не наймає, це є додаткове доручення. Наприклад, мій відділ займається, крім питань інформаційного, не технічного, інформаційного наповнення сайту, він ще займається, наприклад, виборами, бо ви з нами співпрацюєте, можете підтвердити. Ми займаємося співпрацею з будинковими комітетами, з сільськими радами. Тобто в нас маса інших доручень, це є тільки одне з додатково ніхто, особливо людей, не наймав для цього. Ось. Так що так само і комп'ютерний відділ, який обслуговує всі комп'ютери, який пише програми, технічно обслуговує, адмініструє наш сайт. Тобто тут проблеми такої дуже часто не бачу, про те, що міські ради або органи виконавчої влади дійсно публікують велику частину бюджету. Бюджет – це такий великий-великий документ, де може бути декілька сотень сторінок з різними додатками, складних багато різних цифр. Але говорять, що якісна публікація бюджету – це коли будь-який громадянин може взяти і зрозуміти, а що ж там відбувається, куди пішли кошти, куди прийшли, хто витратив, хто розпорядник. Дуже просто і легко. Юрію, вам як журналісту, наскільки легко розбиратися в документах, які публікують місцеві ради на Прикарпатті? На жаль, справді, бюджет – це дуже професійний документ. Це документ в такому вигляді, як він представлений, скажімо, на сайті, навіть в такому вигляді, як він готується депутатам. Це дуже складний документ. З ним розібратись дуже складно. Навіть самі депутати інколи роблять уточнюючі запитання керівнику фінансового управління, щоб зрозуміти, чи їхня поправка якась фінансово пройшла, чи це закладено в бюджет, чи це не закладено. Звичайно, що потрібно робити якісь кроки до спрощення цих документів, тому що, ну, скажімо, навіть людина з вищою освітою, вона не в повній мірі може з цим розібратися. Потрібно мати певну підготовку, щоб зрозуміти, що там написано і суть кожної статті, кожної рішення. Ще, якщо можна, я хотів би відреагувати тут на цю дискусію стосовно двох сайтів чи одного сайту. Особисто я не бачу в цьому проблеми. Ну, справді, там можна шукати там чорну кішку в темній кімнаті, там якісь гроші, які, можливо, повірте, що в цій сфері особливі гроші відмити там, ну, складно. Навпаки, два сайти, вони в певному сенсі структурують інформацію. Тому що якщо я знаю, що мені потрібно рішення міської ради, я заходжу на сайт міської ради. Добре, що є, скажімо, реєстр нормативно-правових актів, який має все. І розпорядження міського голови, і рішення міської ради, і рішення виконавчого комітету. Це дуже добре. Але якщо є інший сайт, де окремо дублюється рішення міської ради, це не є зле, це просто більша можливість, що людина там чи через пошукову систему знайде, чи в якийсь інший спосіб знайде це посилання. То я не бачу проблеми саме в цьому розрізі. Дякую.
Скажіть, будь ласка, що зробити, щоб бюджет був простіший і щоб будь-який громадянин, їдучи в транспорті з планшету, в себе з ноутбуку, відкрив, подивився на цей бюджет і зрозумів, що так, мої гроші використані ефективно, ні, не ефективно, вони пішли сюди, вони пішли туди, не маючи спеціальної освіти. І це я би хотів згодитися з Юрієм про те, що цей процес треба зробити простішим і спеціалізований документ зробити більш доступним. Але вибачте, спростити бюджетний кодекс ми не можемо. І спростити, наприклад, план рахунків по бухгалтеріях ми не зможемо. І все інше ми не зможемо. Тут хто хоче фахово розуміти бюджет, ну нікуди не діватися, треба брати бюджетний кодекс у руки. Дуже багато інших паперів, теж грубих таких. І це все читати, розуміти. Як же, який вихід є? Вихід є дуже простий. І мене дивує, що досі не користуються цим органи місцевого самоврядування. От я, наприклад, Калуша, можу це пояснити, наприклад, є дві протилежні точки зору. Офіційна позиція про те, що казначейство гнобить місто, не платить гроші там і так далі. І от міська влада Калуша пішла. Така позиція не лише в Калуші, а й в багатьох інших містах. Так, в багатьох інших містах йдуть у відпустки. Ось з іншої сторони там є твердження про те, що всі захищені статті проплачуються і так далі. Для чого цей спір? Що він означає для простих громадян, як ви кажете, які їздять в тролейбусі? Нічого не означає. Чому? Тому що якщо би міська влада, це безкоштовна порада за 1 гривню, зробила би хоча б інфографіку, або ну, є ж відділ зв'язків з громадськістю. Для чого він? Для прикола там є. З чим цей відділ мав би займатися? Цей відділ мав би займатися тим, що складні речі він мав би якось малювати, показувати це на пальцях простим людям, які не є фахівцями. А хто вже зацікавиться цим, то на цій же інфографіці може бути конкретно зазначена там стаття, розділ, сторінка в документі, позиція в документі, код бюджетного призначення, інші речі, які вже, якби, в які можна заглиблюватися. Нічого іншого не придумано, ніж презентація, ніж інфографіка, ніж якісь логічні блок-схеми і так далі. Якщо б, наприклад, міська влада Калуша могла б це, додумалась би до такого і таке зробила перед тим, як іти просто на підпіньки їхати, то я думаю, що розуміння калушан, наприклад, громадян, могло б бути трохи інакшим. Питання політичних всяких перепалок, воно би відпадало автоматично, бо люди мають, як кажуть, пруфлінг, люди мають інформацію. От і все. Це дуже просто. Бо професійні документи вже так спрощувати не вийде, бо як ми вже почнемо дуже спрощувати, то насправді будь-яке спрощення – це ускладнення, бо будь-яке спрощення – це є схематизація, а схематизація завжди передбачає, що ми упускаємо деталі, а деталі – це завжди неадекватна, якщо упущені деталі, інформація неадекватна. Тобто це завжди ускладнення. Дякую. Це був Ігор Ткач. Ми в другій частині програми поговоримо саме про звітування і про громадські слухання, а зараз невеличка перерва на рекламу.